Кривий Ріг є кому захищати. Вкотре це доводять добровольчі загони, які формуються із свідомих криворіжців. Сьогодні вони проходять військову підготовку на тренувальній базі самооборони Кривбасу. При військкоматах створені загони оборони. Тобто це загони, які, так би мовити, місцевої оборони. В них зараз проходять семиденні збори, які включають в себе навчання військовій справі. На нашій території вони знаходяться 3 дні, і наші інструктора допомагають в навчанні. У нас вони проходять, скажімо так, 3 точки навчання. Це перше, це теоретична медицина катастроф, безпека поводження зі зброєю. Це найперше. Друге, це поводження зі зброєю, саме перезарядка, розбірка, збірка і тому подібне. І третя точка, це на нашій полосі там перешкод, на нашому плацу, це безпосередньо тактичні навчання поводження зі зброєю. На сьогоднішній день ми проводимо заняття з загонами громадської оборони, які плануються, що будуть захищати наше рідне Криворіжжя. На даному учбовому місці вони виконують заняття, пов'язані з бойовою роботою та завданнями в черті городу, села, опорних пунктів. Тут хлопці з усього Криворіжжя. За 3 дні кількасот чоловіків проходять бойову підготовку з досвідченими інструкторами, які особисто побували на бойових завданнях і готові передати набуті на війні знання та навички. Є така необхідність, є кой-який опит неплохий. Есть вакуум, который не восполняет Министерство обороны. Ну, так на добровольных началах пытаемся, чем можем. Делимся полезным. То, что пощупали сами руками, даем хлопцам, чтобы поменьше ошибок в этом плане было. Научим, начиная от АЗОВ, от разборки, от безопасного обращения с оружием, чистка, уход, правила, владение правильной стрельбе, скажем так, навыком штурма, навыком промальпа. За словами військового, для пришвидшеного курсу молодого бійця необхідно буде 2 місяці посилених щоденних тренувань.